подробиці про культурне життя столиці ми зараз просто обговоримо з нашим гостем Андрій Білоус, директор художній керівник Київського національного академічного молодого театру, зараз з нами. Доброго ранку, слава Україні! Доброго ранку! Слава Україні, героям слава! Дивіться, вже театр починає свою роботу, і от ключове питання, як це все буде. Якщо дивилися вчора всі футбол, да, прекрасно переглядали, у всіх там була можливість у Львові десь там, і одразу повітряна тривога, ракети летять на всі майже регіони. От що робитимете ви в такому випадку? У нас в театрі є підвал, який може слугувати бомбосховищем. Тому ми показуємо вистави, завтра починаємо показ вистав на камерній мікросцені і на третину основного залу. Тобто на невелику кількість людей, щоб у разі повітряної тривоги ми могли спустити людей в підвал і перечекати цю небезпеку. Окей, що покажете, що рекомендуєте подивитися і як це все буде... Як війна взагалі буде впливати на репертуар, як думаєте? Ми зараз працюємо в обмеженому режимі, тому що у міста немає в казні коштів на утримання, повноцінне утримання театрів, так як це було до війни. Тому ми працюємо на волонтерських, по факту, засадах, і тільки частина колективу зараз повернулася до Києва і може працювати. І ясна річ, буде обмежений репертуар, тобто не всі наші вистави ми зможемо показати в зв'язку з тим, що немає акторів в Києві. Але разом з тим ми маємо прекрасні вистави, такі як от завтра «Синій автомобіль», вистава «Сватання на Гончарівці», це наш старожил, яка вже 40 років в репертуарі і більше 700 разів показана глядачам і користується любов'ю глядачів. І нові прем'єри на мікро- і камерній сцені, «Зашнурована пара», загадкові варіації, наш такий потужний, потужна вистава, яка завжди мала цікавість глядачів. Тобто основні вистави, вони все-таки є, і ми запрошуємо глядачів для того, щоб вони змогли підняти собі настрій ці тяжкі часи і змогли відвідати нас. От я вас так і предметно запитаю, бо глядачі якраз таки пишуть, от, ну, тут про моральний, знаєте, такий стан. Як же ж можна під час війни грати вистави в театр? Ви знаєте, під час війни потрібно грати вистави, тому що багато людей, які позбулися житла, у когось хтось втратив близьких, люди, яким потрібна емоційна розрада, треба їх відновлювати. Це такий терапевтичний ефект, який театр завжди в усі роки мав, і особливо важливий цей ефект зараз. Це не розвага в чистому виді, це лікування душі і свідомості глядачів. І глядачі це розуміють, тому що на першій виставі у нас вже продані квитки, і велика потреба у глядачів є в театрі. Тому ми так поспішаємо відновити роботу. Не тільки для того, щоб тримати себе в формі, щоб театр жив, але в основному для глядачів, тому що, як показує зараз ситуація, це потрібно людям. І це абсолютно не те, що морально, це необхідно для людей. Дивіться, а як вам твердження того, що, наприклад, треба, в принципі, у всьому, абсолютно, у всьому культурному пласті відмовитися від усього російського? От є нові законопроекти, які скоро заборонять публічно використовувати російський медіапродукт в вигляді музики, який не можна буде розповсюджувати публічно, вмикати на якихось заходах, і якщо, наприклад, є у людини якісь навіть погляди проросійські, вона теж не зможе ніде в публічному просторі бути. Ви знаєте, я переконаний, що поки триває ця війна, а ця війна не закінчиться, поки весь російський народ не усвідомить
те зло, яке вони вчинили, не покаяться, поки не будуть виплачені репарації і так далі. Тобто війна не закінчиться підписанням капітуляції Російської Федерації. Вона закінчиться тоді, коли ціла нація російська усвідомить те зло, яке вони зробили. Так от, поки ця війна не закінчиться, абсолютно аморально використовувати культурний російський продукт. Тому в перший день війни ми зняли з репертуару 13 вистав, які були створені за російськими авторами. Навіть якщо вони були створені, якщо це були п'єси, написані за мотивами прозових творів російських авторів, українськими драматургами написані. Ми для себе цей вибір зробили, однозначно не вагаючись, і я думаю, що і інші театри теж до цього долучаться, тому що зараз це неможливо. Ну, дякую вам за всі ці рішення. Бажаю процвітати, не дивлячись на ситуацію, яка є. Андрій Білов з нами був на прямому зв'язку, директор художнього керівник Київського національно-академічного молодого театру.